розумію, наскільки сильно тобі приносять дискомфорт усі ці історії, які я від тебе чула, особливо що стосовно теми колишніх відносин. Так, я розумію, що це приносить багато болі, це неприємно, це дуже сумно, інколи навіть трагічно, і такі випливають моменти, від яких просто хочеться плакати, закритись в кімнаті, нічого не робити. Але я хочу тобі сказати, що від таких думок треба позбутись обов'язково, їх треба пророблювати, пропрацьовувати. Це те, для чого я сьогодні до тебе прийшла, щоб допомогти, я із радістю це зроблю. Я хочу щиро допомогти тобі. І я хочу сказати також, що ми абсолютно всі люди, і нічого нема поганого в тому, що ти признаєш, що такі прям болючі ситуації в тебе маються. І вони стосуються абсолютно кожного. Ми всі абсолютно живі істоти. І всі ці думки, які вилазять, весь цей негатив, він може бути пов'язаний із сезонами. Взимку одні думки, влітку інші думки. І можуть спливати якісь ситуації, пов'язані з іншими людьми, яких ми зустрічаємо. І якісь пости в соцсетях можуть нас тригернути. Якісь фотографії колишніх або їх друзів, або хтось напише якийсь неприємний коментар. Я все це розумію, як ніхто інший. Тому я пропоную скоріш все-таки приступати до очищення твоєї голови, прибрати всю цю енергетику, ось цього негативу, злості, ненависті, щоб тобі налегше стало якнайшвидше. Я думаю, що ми почнемо з очищення шкіри голови. У мене є спеціальний спрейчик в ось такому пульверизаторі. Він працює, як би це правильно сказати, по технології пілінгу. Тобто, коли ми наносимо пілінг, наприклад, на шкіру обличчя, так, він дістає знизу всі оці погані брудні частинки, всі прищики, всі чорні цятки, акне, все це вилазить наружу і потім легше це прибрати. Цей спеціальний спрей працює точно так само, тільки він для твоїх думок в голові. Давай я включу і оброблю твою шкіру голови. Я пройдусь ось так зі всіх сторін. Thank you.
за телефон.